Яка моя мета і мета країни? Це, звичайно, досягнути мир на Донбасі. Нам треба відновити контроль над нашими територіями. Нам треба позбутися російських бандитів і терористів. Нам треба людям повернути нормальне життя. Нам треба відновити промисловість, яка зараз розграбована, розбомблена і конфіскована цими потворами. Тобто нам треба відновити нашу державу. І при цьому це відновлення, я хочу, щоб відбулось без жертв. Без того, щоб вбивали українських солдатів. Без того, щоб вбивали мирних громадян. Без того, щоб 15 тисяч людей поранено. Більше 6 тисяч вбито внаслідок військового конфлікту. Як його треба вирішити? Ну просто треба Володимиру Путіну взяти документ, який називається «Мінські угоди», прочитати і виконати все, що там написано. Перше, ну забрати своїх бандитів. Друге, вивести війська. Третє, давайте проведемо прозорі і демократичні вибори. Далі, відновлення контролю над кордоном. Далі, відновлення економічного життя. Ми готові відновити банківський сектор в Донецьку і Луганську. Ще одна дуже важлива річ. Боротись за свідомість українців, які живуть в Донецьку і Луганську. Вони знаходяться під неймовірним тиском російської брехливої пропаганди. І нам треба доступ українських каналів і ТРК «Україна» до того, щоб вас дивились, вас чули, і ми могли доносити свою інформацію. Росія повинна перестати бути державою-агресором, державою, яка захоплює території, а повинна на кінець-то усвідомити свою відповідальність перед світом за мир і стабільність і забратися як з Донецька, Луганська, так і з Криму, я хочу нагадати, тому що це наша територія. До того моменту, звичайно, що ці російські терористи, від них вже ж нічого не залежить. Вони будуть далі намагатись нагнітати ситуацію і дестабілізувати ситуацію в цілому в Україні.